Я тебе вб'ю, зламаю руки і ноги. Таке почула вчителька математики 120-ї школи від матері шестикласника, яка прийшла до педагогині з'ясовувати стосунки. Начебто вчителька принижувала її молодшого сина. Крім погроз, викладачка отримала і копняка. Все це відбувалося на очах учнів. Така версія адміністрації закладу. Сама ж мати школяря божиться. Це наклеп, вчительки не торкалася. Тож, що було насправді, дізнавалася наша Анастасія Вільхова. Звичайний урок математики для 56-річної вчительки завершився гучним скандалом та синцями. Мати одного із учнів завітала до школи. Незважаючи на зауваження охорони, рушила на розбірки до педагогині. Я зробила їй замечання по поводу масочного режиму, адміністрації школьного режиму. Вона сказала неадекватно, відповіла мені. Зараз це не по закону, читайте закон. Розвернулася і пішла. Проігнорувала охоронника, проігнорувала моє замечання. Розлючена жінка прийшла до школи не сама, а разом із старшим 18-річним сином. Піднялись на третій поверх, знайшли вчительку та почали її лаяти. Слів не підбирали, а потім кинулися в бійку. Все це на очах 11-класників. Почала погрожувати її, обзивати нецензурними словами. Погрожувала, кричала, що я тебе вб'ю, поламаю тобі руки і ноги. А коли її вчителька відповіла, що вона буде розмовляти тільки в присутності директора школи з нею, повернулася, щоб зайти до класу, проводити далі урок, підскочила ця жінка, почала бити її ногами, і її повнолітній син продовжували це побиття. Після інциденту вчителька потребувала допомоги медиків. Шкільна медсестра зауважила, стан у викладачки був такий, що вона могла легко отримати інсульт. Я їй поміряла давлення. У нього давлення 180 на 100. У нього кризи гіпертонічні були, його все тіло пало. Я її положила, дала таблеточку. Знизила трохи давлення, але потім знову підпригнула. Сьогодні ж математичка на роботі, але коментувати інцидент відмовляється. Вікторія, матір шестикласника, через якого і розгорівся конфлікт, запевняє, вчителька майже 4 роки знущається, принижує та налаштовує однокласників проти її дитини. Після вчорашнього перевела сина на домашнє навчання. Тільки мені син младший написав на вайбер про те, що учительниця почала настраювати дітей його класу, із-за того, що він улыбнувся, там засміявся, відсядьте від нього, я не хочу вас бачити таким же самим ублюдочним, як він. І не общайтесь з ним. Щодо погроз та бійки, каже, такого не було. Для мене ненормально, коли на жінок, а тим більше на педагогів, піднімають ноги, руки. В унісон матері, каже, й старший син Вікторії. Віталій цьогоріч закінчив цю саму 120-ту школу. Нічого не говорив, але так як вона почала переходити на личності по відношенню к мамі, я їй сказав, щоб вона сиділа за своїми враженнями, на що вона мені відповіла, щоб я закрив рот матом. Відповіла. Постраждала вчителька написала заяву до поліції. Те ж саме зробить і матір учня. Та на неї та старшого сина вже відкрили провадження. Зараз вже складено 2 адміністративні протоколи за статтею 173. Це дрібне хуліганство відношенні мами та старшого брата. Також ми чекаємо на довідку судово-медичної експертизи про тілесні ушкодження, які були завдані вчительці. Після цього буде прийнято рішення щодо внесення відомості до єдиного реєстру судових розслідувань. Покарання залежить від тяжкості ушкоджень педагогині. Дрібне хуліганство дебоширом може обернутися у штраф або арешт до 15 діб. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».